Шановні сміляни, 29 квітня, 9:55, коротко про стан справ в місті. Сьогодні п'ятниця, попереду вихідні. Хотів би наголосити, що вихідні, перш за все, ми не будемо виходити без нагальної необхідності в ефір. Інформувати будемо за потреби, тому наголошую, що субота, неділя прямих ефірів не буде. Якщо буде якась інформація, ми обов'язково повідомимо, чи позитивна, чи негативна. Крім того, у нас 1 числа поминальні дні на кладовищі Грічківка. Хотів би наголосити за численним зверненням громадян нашого міста. У нас будуть курсувати два маршрути з 8 години ранку до часу дня. Ці маршрути будуть відправлятися з центральної частини міста, з центральних зупинок. Один буде через Загреблю, другий буде через станцію Шевченка. Для мешканців мікрорайону Богдана, ви можете біля церкви на Богдана, буде зупинятися автобус і буде довозити до кладовища. Звичайно, це буде платний автобус, так як відповідно до графіку. І ви зможете доїхати до кладовища Грічківка для поминальних днів. І курсувати він буде, звичайно, із кладовища Грічківка по тому самому маршруту. Через Загреблю, через станцію Шевченка до центру. Все інше в нас працює без змін, об'єкти критичної інфраструктури працюють, водопостачання, водовідведення. В деяких мікрорайонах зараз водопостачання тимчасово відсутнє. Це пов'язано з тим, що ми налагоджуємо підкачуючі насосні станції, які були куплені в минулому році, завдячуючи соціально-економічному розвитку коштам державного бюджету. Тому ми зараз ПНС-ки ці встановлюємо. Ще в нас залишилося декілька ПНС-ок, потім ми їх переобладнаємо. Я думаю, що ми проінформуємо, коли вже запустимо. Я думаю, що найближчі місяці ми відновимо цілодобове постачання в місті води, і у нас вже це спаде нагальна потреба в цілодобовому постачанні. Тому водопостачання, я думаю, через 1,5-2 місяці у нас буде цілодобове постачання води. Все інше працює без змін. Я всім дякую. Традиційно дякую Збройним силам України. Хлопці боронять нашу землю. Звичайно, там тяжко сьогодні в південно-східних напрямках, але ми, завдячуючи їм, сьогодні прожили ніч без тривог, без повітряних. Тому слава Збройним силам України, слава Україні і все буде Україна.